Вітаю глядачів мого каналу. Ось там чудові машинки. Я сьогодні хочу продовжити розвіювати міф, як старі дерев'яні будинки стоять 100 років в США. Це міф, в реальності вони стільки не витримують. Дерев'яні будинки, що в Європі, що на території бувшого Радянського Союзу, що в США, зроблені з однакового дерева, от скажімо, цей паркан, і різниці між немає. От я зараз знаходжусь на перехресті вулиці Блоссом Хілл, там літачок полетів, і вулиця Джудіс, коротше. І от я хочу показати, от ви дивіться. Ось будиночок, дерев'яний, раніше він був новий, а зараз його будуть ремонтувати. Отак от, бачите? Може він трошки підгорів, невідомо. Але оцей ремонт зняли, значить там, ну те, що можна треба замінити, знімуть, замінять ці вертикальні доски і коли його відремонтують, він буде новий. Опа. Він буде новий. Да, тут, мабуть, трошки, ну це я не знаю, чи зараз, чи раніше його там підпалено трошки. Передні доски, а там все нормально, але він старий, ну старі доски видно, вони такі темно-жовті, як сказати, чи які отакі, потемнівше дерево, от. І коли його відремонтують, він буде новий, але будь казати, ну тобто, а по запису він буде старий, тому що його репе, тобто ремонтують, а не зносять і новий будують. Це тому, що так дешевше по податкам і все зробити. Відремонтувати новий, старий, це просто, ну давайте ще раз, це просто, ну, його відремонтувати і на вартість вона не впливає. А от коли знести оцей будинок і побудувати такий же самий, от як зліва стоять, бачите, такий же самий побудувати по розміру і з нових матеріалів, це вже буде новий і він в ціні зросте, ну може в десяток раз. От, так що отак от. Зліва теж старий такий будинок, його теж періодично отак ремонтували. Ну ось так.